Тетянин день – мабуть, чи не найулюбленіше студентське свято. Адже саме свята Тетяна вважається їх покровителькою та заступницею. Свої витоки цей день бере ще у царській Росії середини 18 століття. Тоді 25 січня було неабияким приводом для масових гулянь. Донедавна це свято відзначалося і в Україні. Втім, події на Сході і тут залишили своє тавро. Ми цей день не відзначаємо, і для нас це не є якимось таким студентським святом. Можливо, релігійне так як день покровительки студентів, але от з культурної точки зору, з якоїсь дозвілєвої, ми його не відзначаємо, тому що не вважаємо якимось святковим і в першу чергу не вважаємо своїм. У наших студентів своє свято таки є. Так, 17 жовтня вважають українським днем студента, а 17 листопада – міжнародним. Втім, як кажуть, для студента кожен день – свято. Так, до прикладу, хмельницькі спудеї вміють не лише гарно відпочити, а й плідно працювати. Цього року у нас склалася нова команда, ми зібрали нових молодих активістів, які хочуть відроджувати не тільки самоврядування, а й допомагати дійсно студентам, так як це і повинно бути, займатися студентськими питаннями, враховувати і волонтерську діяльність, і дозвілля, і навчання, і дисципліну, все це поєднати і зробити таку потужну машину під назвою «Студентська рада ХНУ». Про значні здобутки говорять і в гуманітарно-педагогічній академії. Тут, кажуть, студентське самоврядування не просто на папері, а реально дієве. Студентське самоврядування Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії дійсно дієве. Вийшов новий закон, студенти являються членами вчальної ради, проводять різноманітні заходи, адміністрація закладу долучається, дослухається, прислухається, допомагає нам. Не пасуть задніх і в Хмельницькому університеті управління та права. Тут усіляко сприяють розвитку студента. При цьому особлива увага приділяється студентському самоврядуванню. Тут, до слова, пишатися є чим, адже студрада цього закладу – одна з ліпших у місті. Активні студенти, які входять в студентську раду, які не входять в студентську раду, активно залучаються до роботи в університеті, як і навчальної, так і наукової, так і культурно-масової роботи в університеті. Це все є правда, всі дружно долучаються до проведення різних заходів, різних спартакіад, олімпіад. Отже, для одних 25 січня – релігійне свято, для інших – час молодості та студентства. Не оминули цей день і в народі. Так, кажуть люди, на Тетяни сонце повертає до літа, а зима – до морозів. Цьогоріч Тетянин день був сніжним. Отже, за народними повір'ями, чекай дощового літа. Тетяна Кукуріка, Ігор Павлюк. Новини телеканал «Ексклюзив».